Снігопад у Дніпрі паралізував місто, на дорогах кілометрові затори, десятки ДТП. А люди добралися на роботу по кілька годин. Для працівників громадського транспорту Дніпра цей вівторок став випробуванням. Чи був готовий громадський транспорт до такої погоди, запитаємо у начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександра Лещенка. Вітаю вас, Олександре, у студії «Відкритого». Тож сьогодні громадському транспорту погода зробила виклик. Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні непростий ранок був для нашої сфери діяльності, да, саме якби перевезення пасажирів. Також для мешканців міста сьогодні був виклик вистояти годинами, можливо, там десь хвилинами, десь годинами у чергах, щоб дістатися. Спочатку тільки дістатися до салону транспортного засобу, а потім в цих всіх заторах доїхати до місця роботи або навчання. Стосовно того, чи готовий транспорт, так, дійсно, транспорт був готовий. Проблем з виходом саме транспорту сьогодні в нас не було жодних. Це стосується як автобусних маршрутів, так і маршрутів електротранспорту, трамвайних, тролейбусних. Також додатково були направлені бригади енергослужби для усунення неполадок під час поворотів, стрілкових переходів, щоб це оперативно вирішувати і не затримувати. Це було зроблено ще з самого ранку. На яких ділянках Дніпра сьогодні були найскладніші умови і для яких маршрутів? Найбільші затримки були у нас, звісно, при русі з лівого на правий берег. Це була проспект Слобожанський, стояв центральний міст. Також традиційно, незважаючи навіть на погодні умови, у нас є проблема з трафіком на вулиці Янтарній, на вулиці Каруни. На середу очікуються не кращі погодні умови. Є план, як будете посилювати роботу транспорту, може протиожеледні роботи проводитимете вночі? Звісно, ми плануємо вихід в повному обсязі, якщо це будуть температурні погіршення, мороз посилиться, то, звісно, будуть організовуватись чергові бригади для прогріву вночі рухомого складу автобусного, да, для того, щоб вранці була змога без затримок виїхати з території автотранспортних підприємств безпосередньо на маршрути. Додатково будуть виведені на маршрути снігоочисна техніка. Ми маємо в нашому комунальному підприємстві власні снігоочисні трамваї, можна так сказати. А також запускається черговий тролейбус для так званого розігріву контактного дроту. Можливо, маєте звернення до автомобілістів, пасажирів та пішоходів? В першу чергу хотілося б звернутися до всіх учасників дорожнього руху і попрохати бути вічливим друг до одного, бути більш терпеливим. Звісно, непогода стосується кожного із нас. Неважливо, їдеш ти за рулем автомобіля, йдеш пішки, або ти водій маршрутного таксі, або трамваю, або тролейбусу. Дуже, я розумію, що поспішають усі, нерви здають, але те, що ми зараз наблюдаємо, із-за чого у нас також затримки, особливо це стосується трамвайних маршрутів, да, які могли би більш швидко приїхати, але за того, що водії власного транспорту, да, приватного транспорту, нехтують правилами дорожнього руху, да, повагою один до одного, виїжджають на рейки, в результаті є поломки безпосередньо на трамвайній колії, застрягають дорожньо-транспортні пригоди, які на перехрестях, внаслідок чого трамвай проїхати не зможе. А як наслідок, ми всі це відчуваємо, по-перше, громадяни нашого міста відчувають. І наостанок, свято відбудеться за будь-якої погоди, тож розкажіть, будь ласка, у якому режимі працюватиме громадський транспорт у новорічні свята? Ми плануємо 31 грудня 100% вихід рухомого складу, це стосується всіх маршрутів і автоелектротранспорту. Будуть організовані у нас в черговому режимі трамвайні маршрути, розклад яких більш детальний буде опубліковано на сайті комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». І також буде організовано те, що цілодобово буде організована робота першого маршруту. Стосовно
1 та 2 січня – це також вихідні дні. Вихід рухомого складу буде зменшений, буде скорочений графік. Це буде стосуватися як кількості рухомого складу, тобто його буде менше, опять же, в залежності від маршрута. Це буде зменшення в середньому десь на від 10 до 30%. Дякую, що завітали. З прийдешніми вас святами. А я нагадую, гостем студії був начальник управління транспорту департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександр Лещенко. Говорили про те, чи був готовий громадський транспорт до негоди та про режим роботи у свята.